Павлоград живе та працює. Не дивлячись на вчорашні обстріли, ситуація стабільна. Місто забезпечене всім у повному обсязі, заявив очільник Павлограду Анатолій Вершина. Медичні заклади працюють, навчальні на дистанційній системі, головні промислові підприємства Павлограду у робочому режимі. Місто прийняло та надає допомогу чималій кількості переселенців. Багато людей залишаються в місті Павлограді. У нас вже більше десь приблизно, по нашій статистиці, десь приблизно 5,5 тисяч в місті проживає переселенців. Офіційно, які зареєструвались через відділ соціального забезпечення, це 1056 людей. Це ті, які зареєструвалися, ми їм надаємо допомогу, гуманітарну допомогу, харчування і так далі. Тобто, цей напрямок повністю закритий, навіть більше скажу, наші сусіди звертаються до нас, ми також організовуємо їм по можливості надання допомоги. Повна є взаємодія з правоохоронними органами, силовими структурами, територіальною обороною на протязі всього цього періоду часу. Все, що необхідно для їхньої діяльності виконання поставлених задач, ми, як орган місцевого самоврядування, в повному обсязі надаємо допомогу технічну, матеріальну, фінансову і так далі, і так далі. Транспортну при необхідності. Всі питання, які вони задають, ми повністю все вирішуємо.